Друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На похоронах Пригожина повинен відбутися вибух, 30 кілограм вибухівки прямо під час церемонії прощання, на який нібито повинен бути Путін, який згодом звинуватить у вбивстві Пригожина західні спецслужби, а потім цинічно заявить, що під час прощання і на нього намагалися скоїти замах. В той же час російська влада прибрала Пригожина, тому що він міг стати серйозною загрозою на президентських виборах 2024 року. Тому Путін прийняв емоційне рішення і Пригожин загинув. Власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин, який, вірогідно, загинув 23 серпня у Тверській області РФ, став загрозою для очільника Кремля, тому його прибрали. Особливо небезпечним він міг стати під час виборів, на яких нинішній президент Росії Володимир Путін дуже хоче перемогти. Про це пише видання «The Moscow Times». Видання поспілкувалося з низкою осіб, наближених до російської влади і утаємничених щодо ситуації навколо смерті Пригожина, серед них екс-силовик, працівник спецслужби «Вагнерівець». Анонімний співрозмовник силових структур має власні висновки щодо авіакатастрофи. Зокрема, він не вірить, щодо інциденту причетні сторонні сили. «Я не вірю у військовий слід України і Заходу», також пояснив, чому так думає, бо проти таких загроз мала спрацювати грамотна система безпеки, яку створив найманець Кремля. Анонім стверджує, що причина авіакатастрофи – дебільне рішення російської влади, особливо помилковано, тому що прийняти під час війни, його думку обґрунтував аналітик Олег Ігнатов з International Crisis Group. Ігнатов стверджує, що рішення щодо ліквідації Пригожина було прийнято емоційно і схоже особисто Путіним. Путін начебто помітив. Власник ПВК «Вагнер» здобув популярність у потенційних виборців, зокрема відзначали його харизматичність та вміння поговорити правду. Проблема Путіна в тому, що його образ потьмянів і перестав відповідати на запит Росії на сильного та рішучого лідера, сказав аналітик. Тим часом вагнерівець пояснив деталі функціонування бізнес-імперії Пригожина у Африці. На його думку, заробляти завдяки трьом компонентам – військовій силі ПВК «Вагнеру», розгалуженню мережі пропагандистських ресурсів та неформальним домовленостям у воєнізованими підрозділами. Крім того, справи в Африці вирішувалися завдяки харизмі, пробивному характеру та системі контактів. Відтворити успіх Пригожина Кремль не зможе, впевнений аналітик Ігнатов. Серед причин ще й те, що вагнерівці підозрюють Кремль у вбивстві Пригожина, тому просто відмовлятимуться діяти спільно з представниками влади. Ще одну причину назвав анонімний чиновник, який працював у спецслужбах. На його думку, Путін боїться нового заколоту, і російські спецслужби працюють над його недопущенням. Пригожин – російський підприємець, який володів групою компанії «Конкорд» та ПВК «Вагнер», основні напрямки діяльності – пропагандистські ЗМІ та фабрики тролів, постачання харчів російській армії, воєнізована діяльність у Африці та Сирії, контролі за родовищами корисних копалин у Африці. Чоловіку на момент можливої загибелі було 62 роки і більшу частину свого життя. Він не торкався політики, займався лише бізнесом, як свідчить розмі. Спочатку вторгнення РФ у 2022 році найманці ПВК «Вагнер» з'явилися на полі бою в Україні. Коли росіяни підійшли до Бахмуту, Пригожин почав відкривати «Вагнер-центри», спілкуватися з губернаторами та коментувати дії російського військового командування. Наприклад, звинувачував міністра оборони Шойгу у тому, що він не дає найманцям снарядів. Начальника Генштабу Валерія Герасимова підозрював у некомпетентності. Діставалося також і Путіну, у якого називали дідуганом. У червні 2023 року Пригожина та вагнерівці влаштували заколот, він під час якого колона найманців рушила на Москву. Тоді Путін назвав його зрадником, але Олександр Лукашенко все ж начебто домовився про припинення заколоту. Пригожин продовжив зрідка коментувати події, аж доки 23 серпня розбився літак. У списку пасажирів були імена усіх керівників ПВК. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!